Неочікуване лихо трапилося в тернопільському дитсадку. 16 квітня пополудні на телеканал «НТБ» зателефонували схвильовані батьки і повідомили, що на території дошкільного закладу номер 6 на вулиці Протасевича сталася трагедія. Приїхавши на місце події, наша знімальна група побачила збентежених працівників дитсадка, а також швидкої допомоги і міліції. Як з'ясувалося, близько 12 години цього дня троє робітників закладу спилювали дерева на території. В руках одного з них була електрична пила. За неофіційними даними, після різкого руху чоловік пошкодив інструментом ногу. Колеги ще встигли відтягнути потерпілого на кілька метрів, але врятувати 62-річного працівника дитсадку вже не вдалося. Робітник по обслуговуванню приміщень дошкільного закладу номер 6 по вулиці Протасевича, 8А в Тернополі, при обрізці дерев електропилою отримав смертельну травму внаслідок пошкодження артерії ланцюгом електропили. Це згідно повідомлення закладу. Створюємо комісію, причини детальні з'ясує комісія. На місце пригоди приїхали рідні померлого. Працювала там і слідчо-оперативна група Тернопільського міського відділу міліції. Попередньо ситуацію оцінили як нещасний випадок. За попередніми даними, тут стався нещасний випадок. Подію, яка підпадає під частину 2 статті 271 Кримінального кодексу України, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Йдеться про порушення вимог законодавства про охорону праці, що спричинило загибель людини. На даний час триває розслідування. Була на місці події і керівник міського управління освіти. Проте ні вона, ні завідувач дитсадку Ганна Ковальчук жодних коментарів нашій знімальній групі не надали.